Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда, це наш щоденний огляд карти бойових дій. Перш ніж ми почнемо оглядати ситуацію за 8 грудня, я закликаю і запрошую усіх вас підписатися на наш канал на YouTube, поставити вподобайку під цим відео, поширити його, написати коментар, все, що забажаєте, будь-яка активність, вона підтримує наш контент, допомагає знаходити нову аудиторію на YouTube, це вкрай важливо для сьогоднішнього дня. І всім, хто дивиться щодня, я дуже-дуже дякую за ваші перегляди, особливо в цей важкий, непростий час, коли значна частина українських міст і регіонів залишається без електроенергії, без світла, все одно переглядів в нас чимало щодня, сотні тисяч, і багато хто дивиться за кордону, вам особлива подяка, я бачу ваші коментарі, читаю їх щодня, дуже дякую за таку увагу до наших оглядів. Що ж, поїхали, в нас особлива увага до сходу країни, звичайно, до Луганщини і особливо до Донеччини, до Бахмута, лише на початку огляду скажу, що сьогодні ранок почався також повідомленнями про удари на окупованих територіях. В Криму, особливо в Севастополі, знову там щось літало, вибухало. Місцеві там окупанти кажуть, адміністрація Севастополя, губернатор так званий, пише про те, що збито було якісь безпілотники, дрони, які намагалися уразити певні об'єкти в Севастополі. І декілька було таких інцидентів. Почалося все близько 7 години ранку. Ну, але, звичайно, що це інформація з однієї сторони, чи всі були ці дрони збиті, чи деякі долетіли, ми наразі не знаємо. Так само щось вибухало у Білгородському, в Білгородській області, от за Поребріком, там так само були атаки з повітря по якихось, я так підозрюю, об'єктах енергетичної інфраструктури, нафтобазах, тощо, так само горіло красиво. Тож, війна дронів продовжується, це я до чого, що не лише росіяни запускають свої шахеди, бо знову вночі були повітряні тривоги, особливо на півдні України, але є і зустрічні удари у відповідь. Окрім того, є високоточні удари по російських об'єктах різноманітних в тилу на сході країни, на окупованих територіях і на території Запорізької області. Ми ж оглянемо зараз ситуацію на лінії Сватове-Креміна, тому що тут, власне, є новини про бої на цій лінії в цьому районі. Досить активні бої там точаться. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, зробив резонансну заяву сьогодні, що зі Сватовим, ось воно на нашому екрані, і Креміною, яка південніше, дуже скоро росіянам доведеться попрощатися. Ну, не перша резонансна заява Гайдая. Він доволі оптимістично дивиться на ситуацію в цьому районі, постійно коментує її в тому дусі, що українські війська все ближче і ближче підбираються і сюди, до Креміної, і до Сватового. І справді повідомлень багато про активні бої на цій лінії, однак не завжди ми бачимо це просування на карті. Карта в нас оновлена станом на пізній вечір, майже на північ 8-го числа, 23.44, тобто це до кінця минулої доби ситуація. Сьогоднішні ранкові події тут не включені, ну, бо їх ще верифікувати. Треба підтвердити, найактивніші, звичайно, зараз бої на Донеччині відбуваються, але і про Сватове так само є багато повідомлень. Отже, на цьому Куп'янському чи Сватівському напрямку, як з якого боку дивитися, Генштаб звітує про таке, про те, що, власне, біля Стельмахівки, біля Площанки, відомі нам населені пункти, чи не так, Червонопопівки, Білогорівки, Білогорівка південніше, було відбито ворожі атаки, біля Тернової так само, до речі. От і, власне, Стельмахівка, це в нас оцей район на захід від Сватового. Тут є Андріївка, М'ясожарівка, Стельмахівка. Чомусь з карти Діпстейт зникла, хоча це досить велике село. Ну, байдуже, що воно зараз, звичайно, зруйноване артилерією, але до війни було досить живе село, абсолютно. От і в цьому районі відбуваються бої. Власне, якщо атакували на Стельмахівку росіяни, то вони ще здатні тут проявити досить активні дії контрнаступального чи наступального характеру. Відповідно, в цьому районі Коломийчиха немає зараз якоїсь переваги українських.
українських сил, тобто йдуть такі зустрічні бої. Одного дня можуть атакувати росіяни, які нагнали туди резерву мобілізованих, в інший день перевага може належати українським збройним силам. Ці ж бої відбуваються в районі Новоселівського, про це ми говорили в останні декілька днів. Тут Куземівка, Кривошивка, не було застосовано ворожу авіацію, і так само пише Генштаб наш про те, що в цьому районі продовжують застосовувати авіацію росіяни. Було декілька атак, ударів авіаційних нанесено. Дані про це у звітах з'являються. Краща тут ситуація трохи північніше, біля Куп'янська ближче, в районі Кислівки, Котлярівки. Тут, власне, більш оперативний простір є в наших сил. І є контроль над цією трасою, яка йде на Сватове. А от від Новоселівського ситуація змінюється і далі. Тут досить таки напружена історія. Ми, в принципі, на карті спостерігаємо день за днем. Бої за цю трасу на підступах до Сватового ніяк, власне кажучи, не можуть перехилитися шальки Терезів тут на бік українських підрозділів, які би підтиснули ворожі війська, їх витіснили із Коломийчихи, з Нежуреного, Зміївки і дійшли тут аж до Сватового впритул. Поки що, власне, по цій трасі росіяни тримають оборону і подекуди навіть ходять в контратаки. Судячи от зі звіту за минулу добу, то в районі Стельмахівки пробували вони це зробити. Отож, тут ситуація вже нам знайома, зрозуміла. Трохи південніше тут йдуть активні бої в районі Площанки, Макіївки. Бачимо ці зубці, вигини лінії фронту в районі Нововодяного. Тут Кармазинівка ніби під українським контролем, а Нововодяне вже під окупантами, під російським контролем. Тому тут насправді така нестабільна ситуація, бо, як правило, рівна лінія фронту, вона свідчить про більш таку збалансовану ситуацію, коли вже всі визначилися з позиціями і зайняли їх, і закріпилися. А тут так все досить хитко виглядає. І може змінюватися. Ну, Макіївку ми ж не раз повертали під контроль наших збройних сил, виганяли звідти окупантів, і досі бачимо, дуже близько до Макіївки бої тривають в сусідньому селі Площанка, намагаються наші підрозділи вийти тут, знову ж таки, на трасу 66, номер 66 на Креміну, яка веде. От про це пишуть, зокрема, і аналітики Deep State, що тут активні бої в районі Площанки, Червонопопівки, і росіяни пишуть в своїх телеграм-каналах, пишуть отаке. На Луганському направлінні встречні бої в районі Краснопоповки. Російські війська питаються відвинути ВСУ від участка траси Р-66. Українські питаються к ньому прорватися. Значить, тут ініціатива, судячи з повідомлень навіть російської сторони, їхніх воєнкорів, належить Збройним силам України. Тобто ми атакуємо, вони відбиваються. От, крім того, артилерія російська б'є по Невському. Невське – це в нас ось тут село, трошки західніше, так, на південь від Макіївки, сусіднє село. По Невському, по Площанці, по Макіївці. Якщо по Площанці б'є навіть за повідомленням російських воєнкорів, російська ж артилерія, а про це повідомляли попередні декілька днів і українські військові, Генштаб писав про те, що обстріляно Площанку, так, за минулий день, за минулу добу, то це означає, що Площанка не під російським контролем. Ми про це вже говорили в минулих епізодах, і сьогодні констатуємо ту саму ситуацію, що Площанка, власне, або нічийна, або там присутні Збройні Сили України, росіяни її обстрілюють з артилерії, вочевидь, базуючись у Краснорічинському, Голиковому, можливо. Тобто за цією трасою Р-66 вже їхні такі закріплені позиції. Так, крім того, обстріляно було Табаєвку, Котлярівку, ми про ці села вже говорили, і пишуть тут оці ж самі аналітики російських воєнкорівських каналів. Я їх називати не буду, щоб не рекламувати, але це найпопулярніші канали, які щодня теж дають зведення. Не исключено, що зі сторони цих населених пунктів, це, власне, перечислені щойно нами, українська армія готовить наступлення з целью виходу к Нижній Дуванці. Ну, Нижня Дуванка – це, власне кажучи, ось тут. Тому тут, власне, про Кислівку, Котлярівку йдеться, Табаєвку, Крохмальне. Тобто від цих населених пунктів українська армія готує, на думку
російських цих воєнкорів, їхніх джерел, наступ на Нижню Дуванку, щоб сюди прорватися і обійти Сватове з півночі. Тобто вони от такого маневру очікують від наших Збройних сил, щоб, власне кажучи, очікують от удару на північ від Сватового. Що стосується Креміної, то ми ж теж бачимо, що тут найактивніші бої, це вже ні від кого приховати неможливо, бо зведення і відеодокази, і фотодокази з поля бою це доводять. Вони свідчать про те, що теж удар готується на північ від Креміної, на Червонопопівку, на Житлівку і спроба обійти з півночі цей населений пункт. Можливо, буде також удар з району Діброви, хто його зна, але наміри ми бачимо, власне, атакувати і Сватове, і Креміну. Сергій Гайдай впевнений, що ці операції невдовзі увінчаються успіхом. Ми ж просто запам'ятаємо цю цитату, а за якийсь час подивимось, як вона втілиться. Ми рухаємося далі, друзі, на південь до Білогорівки. Це район Сіверська, Лисичанська. Тут, власне, і Гайдай сказав, що ситуація тут набагато складніше, якщо її порівнювати з Креміною Сватовим. Тут вже починається, от тільки перетинаємо Сіверський Донець, відразу ж ініціатива тут належить ворогу вже. Від Білогорівки починаючи, це ще Луганщина, а далі вже Донеччина, починається район там Соледара, Бахмута, де найтяжча ситуація. Отож, Білогорівка. Є в нас зміни за добу. Не на нашу користь, на користь ворога. Невеликий от шмат території тут в районі Білогорівки відгризли окупанти. Бачимо цю зміну. Так, ще раз покажу, якщо хтось пропустив. Ось тут невелике просування, можливо, на кілометр, можливо, менше, але воно є. І це вже багатоденні, багатотижневі атаки окупантів. Їхній натиск увінчались таким успіхом, що вони шматок поля тут відгризли. На Білогорівку вони продовжують наступати. Побачимо, власне кажучи, як розвиватиметься ситуація в найближчі дні. Тривожно воно все виглядає. І біля Спірного ситуація завмерла. Тут немає руху якихось сторін. Так, в Спірному постійно активні бої, ми про них читаємо. Так само населений пункт, він понищений артилерійськими обстрілами. Спірне, це вже, до речі, Донеччина. Тут бачимо дуже чітко, як межа областей пролягає, такий сірий штрих-пунктир. І от Спірне, це вже перше село Донецької області. За нього б'ються вже тривалий час. Далі в нас йде Соледар. Що пишуть от наші аналітики про Соледар? Пишуть, що в Білогорівці, це вже інша Білогорівка, біля Соледара, так, не та Луганська, яку ми щойно оглядали, а та, що біля Спірного, Нагірного, Берестового і біля Яковлівки. Отже, в Білогорівці, це район вже майже Соледара фактично, тривають стрілецькі бої, ціною втрат і героїзму нашим воїнам вдається стримати ворога. Тож, бачимо, що знову ж таки ініціатива тут на боці окупанта, і вони продовжують атакувати, намагаючись вийти тут західніше вже на інший оперативний простір і витіснити з українських позицій захисників Білогорівки, захисників Донеччини. От, важливо їм ці позиції взяти, бо тоді доведеться стороні, яка обороняється, змінювати рубежі оборони. Це завжди складно під натиском ворога робити. Отже, сусіднє село з Білогорівкою – це Яковлівка, і про нього ми теж багато говоримо. І все ж таки, вчора тут відбулися зміни, і знову ж таки, на жаль, не ті, про які я хотів би вам розказати, але правда є правда, і від неї нікуди не подінешся. В Яковлівці після багатомісячних боїв вийшли все ж таки вагнерівці, зайшли, по-перше, в село і вийшли до цієї дороги, яка веде в район в напрямку Соледара і Бахмута, і Бахмутського. Місцева дорога, через село вона йде, але важлива артерія для того, щоб її контролювати і налагоджувати тут своє постачання. Тут кожна дорога в цьому районі, де ведуться бойові дії, важлива, ми це розуміємо. Отже, на наших екранах село Яковлівка, його, так би мовити, східна частина, так, та, що перебуває ось тут від вас справа на екрані,
від цієї дороги, село розділено, власне, дорогою. Цю частину вдалося ворогу зайняти вчора, хоча самі ж вагнерівці і їхні там телеграм-канали звітують, що вони вже всю Яковлівку окупували, але треба цю уточнити ситуацію, бо поки що є підтвердження, власне, що вони вийшли на цю дорогу, на трасу, і поки по ній пролягає лінія, власне, фронту, оборони, далі йдуть бої за Яковлівку. Але, знову ж таки, ворог тут тисне доволі активно. Ми ще можемо зараз просто перейти на Google карту, щоб зрозуміти безпосередньо, що там на місцевості є, як воно виглядає. Тут Google карта просто чіткіше дає уявлення про село Яковлівка. Бачимо, тут буквально 2-3 вулиці, які точно вже зайняли, а жовтим кольором позначено головну дорогу, яка через село йде. Отже, цей район села вже зайняли окупанти, і зараз бої йдуть за основну частину села Яковлівка. Тут ще є якісь склади, чи логістичне, чи виробництво, чи логістичне підприємство, чи от дійсно якийсь заводик, то він поки що в найпівнічнішій частині міста, мабуть, ще не окупований, але, знову ж таки, треба чекати підтверджень щодо Яковлівки, бо тут ворог справді наступає і штурмує вже тривалий час це село. Отже, за основну частину Яковлівки йдуть бої. Тепер перемістимося тут до Соледара. Безпосередньо біля Соледара змін немає, тобто от Яковлівка тут єдина зміна в цьому районі. Від Бахмутського, від східних рубежів тут наступають на Соледар окупанти. І безпосередньо, власне кажучи, в Соледарі про зміни ніхто нічого не пише. От пишуть саме про Яковлівку в цьому районі. Далі у нас Бахмут. Бахмут – це, звичайно, непроста історія. Тут продовжують атакувати окупанти із півночі, тут від Підгороднього, від Покровського. І певне просування тут зафіксоване, не таке, як за попередню добу, але воно є. Ось я зараз назад відмотав на вчорашнє оновлення, про яке ми говорили. І тут буквально трохи зовсім просунулись, але, знову ж таки, може відставати ця карта від реальних подій, тому що з цього боку дійсно дуже активно ворог пре. Суне вражина, так би мовити, супостат, і хотів би я теж якісь обнадійливі позитивні новини про Бахмут сьогодні вам сказати, але ми бачимо, що відбувається, що насправді бої точаться тут на околицях, на окраїнах Бахмута, дуже жорсткі, от з боку вулиці цієї Лумумби, про яку ми говорили з вами вже, і так само більше навіть просування ворога було зафіксоване ось тут південніше. Трошки віддалю, щоб ми розуміли, як фронт рухається загалом. Так, от бачимо, була рівна лінія от від Іванграда Опитного і на північ. І зараз стався прорив ворога. Фактично, посередині цієї лінії, цієї частини фронту ділянки, вийшли вони, власне, куди? Вони захопили тут віконний завод, сміттєзвалище, як описують от учасники події військові, і вийшли до водного рубежа, це ріка Бахмутка, яка тече, ось бачимо тут з півдня на північ, вона тече до, вочевидь, впадає в Сіверський Донець. Якщо помилився, виправте мене, зараз немає часу з'ясовувати такі тонкощі географічні, але протікає вона через місто, і вже раніше вона виконувала роль такого рубежа оборонного, хоча так близько ще не підходили окупанти, вагнерівці на цій ділянці в місто і, власне кажучи, на віддалі йшли бої. А зараз вони вийшли вже до цього ставу, озерця, який по руслу ріки тут організований, і водна перешкода їх стримує. Однак от в цьому районі вони захопили певну частину міста від Іванграду. Знову ж таки, повернемося коротко на Google карту, щоб подивитися, що в нас тут є в цьому районі Бахмута, і зрозуміти ситуацію краще. Це у нас Соледар, а Бахмут у нас значно більше місто, відразу на карті його видно. І ми бачимо, що ось у нас тут Іванград, а це ось ця частина, яка зараз окупована ворогом. Тут міське сміттєзвалище, оцей район, тобто його зайняв ворог. Тут кар'єр якийсь, жовтим кольором бачимо, пісок, можливо, добувають. От, далі тут якась є промисловість, як кажуть, віконний завод, можливо, це ця синя споруда з синім дахом. І фактично тут міської забудови нема, це поля, але тут їм вдалося прорвати оборону, і, власне, вагнерівці вийшли вже до цієї вулиці, яка веде попри міське сміттєзвалище,
сміттєзвалище в місто Бахмут, і тут їм річка заважає. Тобто бачимо, тече річка, дамба, і міська дамба, і озеро таке організоване. Його форсувати тут буде складніше. Відповідно, зараз ця річка буде виконувати роль оборонного рубежа. Далі вже починається залізниця і основна частина міста. Вулиця Незалежності йде через Бахмут, так як центральна вулиця. І далі вже починається основна частина міста. Тобто бої точаться зараз тут, в цьому районі. І це так само такий складний виклик для оборонців Бахмута. Взагалі з Бахмута багато з'являється фото різних. От можемо поглянути, за цю добу з'явилось фото палаючих будинків після артобстрілу. І там накрито було і житлові будинки. Ось бачимо, навіть згори є такий кадр. Знищено цілі прольоти, кілька поверхів горить. Просто такі от мешканці зі сльозами на очах спостерігають за тим, як горять їхні домівки, їхні квартири, вогонь виривається з вікон, все димить. І це результати прильотів, артобстрілу, взагалі накривають дуже масовано Бахмут. І, звичайно, що страждають люди, насамперед ті, які залишилися, тому що вони нічим не захищені, коли по їхніх будинках снаряди прилітають, чи якісь запалювальні боєприпаси і так далі. Ось так це все виглядає. Військові допомагають, чим можуть, але основна їхня функція, звичайно, відбивати атаки ворога біля Бахмута. Що стосується трохи південнішого району від Бахмута, от ми перемістимося Кліщіївка, Кордюмівка, то тут нічого не змінювалося, крім напрямків атак ворога. В Андріївці вони перемістилися трохи північніше на Кліщіївку. Цього і варто було очікувати. Це село ворог захоче взяти і вже, напевно, працює над цим. Але тут є, знову ж таки, озерця, ці ставки, які заважають активніше наступати росіянам, от їхнім підрозділам на Кліщіївку. І ще один напрямок удару – це на Опетне, сюди на Іванград, тому що тут ще в'їзд в Бахмут тримається, південна околиця, і просування ворога тут не зафіксовано. Знову ж таки, тут річка протікає, можливо, вона теж допомагає оборонним рубежам, укріпленням триматись тут з півдня. Отож, в Бахмуті ситуація справді складна, і ми можемо в соцмережах прочитати різноманітні там дописи, пости, мовляв, на підтримку оборонців Бахмута. От Бахмут зараз пекло на землі, пише Іван Лукерія, заступник міністра в Міністерстві розвитку громад територій. Пекло на землі, створене росіянами. Дуже-дуже боляче, моліться за сили оборони. Справді, такі досить пронизливі дописи можна побачити в різних соцмережах, можна побачити фото з госпіталя Бахмута, де наші поранені. Ситуація, справді, непроста, але, знаєте, під час війни плакати не годиться. Годиться, звичайно, просто підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наших оборонців. Бахмут тримається попри шалений натиск ворога. І ми просто констатуємо, що є зміни от на тих ділянках, де ворог особливо активно пре, але місто тримається, і значна частина міста, там 90-95% Бахмута, під контролем ЗСУ, бої от точаться на південних, на східних околицях. І ми, звичайно, просто бажаємо успіхів, стійкості і перемог нашим оборонцям Бахмута і всім, хто Донеччину тут боронить. Стосовно от Курдюмівку ми глянули, там особливого просування не було. Авдіївка, важкі бої, без просування росіян, Опетне, бачимо напрямки ударів з Опетного, тут з Кам'янки, тут це Спартак. Звідси от від Донецька атакують Авдіївку, закидували власне позиції запалювальними снарядами позиції оборонців Авдіївки. Теж з'явилися ці кадри, коли розриваються такі феєрверки в нічному небі і накривають позиції захисників оборонців Авдіївки. Заборонені прийоми, але росіяни ними постійно користуються. Це випалює все живе на поверхні, такий боєзаряд. От і, власне кажучи, на це звернули увагу і закордонні спостерігачі, які це
поширювали, казали, що це злочин з боку росіян. Ну, але хто би ті злочини рахував? Їх вже так багато було. Отже, в Авдіївці от такого характеру теж боєприпаси задіяли росіяни. Що стосується Мар'їнки, то в нас тут так само без просування, навіть візуально я це бачу по пам'яті, що бої вже далі тривають в центрі Мар'їнки, але за останню добу ворог не просунувся. Ситуація там непроста. Щодо Вугледара, відразу ж туди перемістимось. Так само, порівняно з вчорашньою ситуацією, ми не бачимо просування. Вчора ми фіксували, що ворог захопив тут поля на захід від Павлівки в район Причистівки, от в напрямку Причистівки. Тепер продовжила працювати, власне, ворожа артилерія, бити і по Причистівці, і по Золотій Ниві, по цих от населених пунктах, які з цього боку, як плацдарм, контролюються українськими військами, маю на увазі на південному березі річки Кашлагач, а тут по річці так фронт і далі тримається. На Вугледар немає резерву наступати наразі ворога, і Вугледар поки у відносній безпеці, хоча його теж активно обстрілюють. Запоріжжя так само активно працює ворожа артилерія, б'є по Плавнях, по Гуляйполю, по Залізничному, цей район обстрілюється. Дорожнянка дуже активно обстрілювався впродовж минулої доби, і бої тривають теж в цьому районі. Це Марфопіль, Костянтинівка, от напрямку Пологи. Вочевидь, ця ділянка фронту, вона і залишатиметься одною з найактивніших в найближчі тижні на Запорізькій області, на Запорізькому напрямку. Про Херсон дуже коротко, особливих новин нема, крім обстрілів міста і Береслава, і інших. Кім, там Віталій Кім щось написав, декілька слів про Кінбурзьку косу. Але йдеться лише про вогневий контроль і про продовження операції з деокупації Кінбурзької коси. Наразі не вдалося досягнути цієї мети. З відстані, власне, з нашого берега ми обстрілюємо позиції росіян на Кінбурзькій косі, щоб вони не могли туди довозити боєприпасів і підкріплення. Тому ситуація така. Друзі, на цьому наразі завершуємо наш сьогоднішній огляд. Сподіваємося, що вам було цікаво, пізнавально, ви довідалися щось нове для себе. Шкодую, що немає більше оптимістичних, життєствердних новин, але вони обов'язково будуть, і перемоги будуть обов'язково. Ми це знаємо, віримо в це і чекаємо більше добрих новин, позитивних новин, переможних із фронту. До наступних оглядів. Побачимось завтра.